Жінка із собачкою на розі Соборної та Вайсера у Хмельницькому. Багато помічали, але мало хто знав. Ця пані – колись відома російська дресирувальниця Марта Бужановська. В Україну з Петербурга переїхала ще 20 років тому. Працювала у циркових трупах Харкова, Донецька та Одеси. Спеціалізувалася на виступах з ведмедями. У нас багато трюків робить, кувиркається, танцює. Майже тиждень тому Марта раптово померла у віці всього 48 років. Після себе лишила 8 собак, бурого ведмедя Стефана та 14-річну доньку Агнесу. Отут, у цій кімнаті вона жила. Це Леонід Кульчицький. Саме він 3 роки тому прихистив жінку та її доньку у своїй хаті у Нижніх Вовківцях за 15 кілометрів від Хмельницького. Пенсіонер пояснює, побачив Марту на вулиці, деякий час кидав їй гроші, бо колишня артистка підкупила його своєю любов'ю до тварин, яких він і сам обожнює. Я бачив зйомки її, да? Де вона виступала ще в молодості, да, ще в Ленінграді, коли вона була, жила, вона виступала. Боже, як там все гарно, як з цими тваринами, да, там, от, дуже гарно все. Я їй предложив, кажу, Марта, що мене, я один живу, да, все, переїжджайте до мене. Ось у таких далеких від цивілізації умовах жила відома дресирувальниця. Із селянином вони уклали фіктивний шлюб, сподіваючись на спрощення процедури отримання українського громадянства. Утім, за словами Леоніда, стати українкою за паспортом Марті Бужановській так і не вдалося. Останнім часом жінка скаржилася на біль у спині, але до лікарів не зверталася. Я кажу, Марта, ну в тебе ж є дитина, ти ж повинна думати про свою дитину. От. Як же так ти безвідповідально? Я так жалію, що я треба було визивати скоро. Може б в неї ішемічна хвороба серця. Леонід Кульчицький розповідає, Агнесу свого часу удочерив. Яким чином соціальні служби дозволили це здійснити, тема вже іншої історії. Зараз дівчинка живе у товариша Марти, хмельницького дресирувальника Сергія Пальохіна та його матері, яка нещодавно стала хрещеною для Агнеси. Саме Сергій з іншими волонтерами збирали гроші на поховання колишньої артистки, бо ніхто у селі допомогти не міг та й не хотів. Це для мене теж дуже нонсенс таке, що дитина щоб жила в таких умовах. Буду спілкуватися з тими службами. Якщо можна, то я буду брати опікунство тоді над нею. Собак Марти вдалося влаштувати у добрі руки. Зараз Сергій Пальохін щодня їздить у Нижні Вовківці годувати ведмедя Стефана. У планах перевезення клишоногого до Хмельницького зоокуточка. А далі долю звіря будуть вирішувати хмельничани. Якщо люди побажання своє висловлять, щоб Стефан лишився вже в нас, нікуди не віддавати, значить ми побудуємо йому хороший, добрий вольєр, і він буде проживати в нас. Якщо люди скажуть, що не треба, бо в нас трошки вже є медведі, значить я тоді буду рішати зі спеціалізованою, тобто є в Закарпатті спеціалізований центр. Дресирувальник просить усіх небайдужих допомогти забрати ведмедя із села до Хмельницького, бо зараз доглядати за клишоногим нікому. Світлана Русіна, Михайло Габрух для інформаційного випуску.